я думаю, проблема самопомочі самого початку була в самовизначенні, тому що самопоміч удавала, що начебто існує партія, а в дійсності самопоміч – це гарно конвертований, гарне ставлення всіх мешканців України до міста Львова в дійсності. І було створено уявлення, що в Україні існує місто, місто мрії, в якому хочуть жити всі. Пан Садовий достатньо грамотно це конвертував. А в дійсності зараз, от зараз відбувається те, що самовизначення. Так, а партія про що? Тому що або це консервативна, або ліберальна партія, так? Тому що, або якщо це ліберальна партія, тоді як такий церковний консерватизм, який переслідує Садовий, це пов'язаний з різними питаннями, пов'язаними з церквою, як це суміщається? І тому, звичайно, що самопоміч зараз намагається знайти свою нішу. Вона бачить, що відбувається радикалізація стосовно такого войовничого патріотизму, вони теж почали в це грати. Була достатньо завдана великих втрат, саме по іміджевих втрат, саме по доброму господарнику Садовому, який, як виявилося, ну, з різних причин не зміг організувати вивезення сміття з власного міста. Ну, не без допомоги влади, звичайно. І міф просто рухнув, тому що партії не існує. Це просто красива казка про місто Львів, який є гарним місцем для проживання всіх мешканців.